Збирати малину Юлія Гаврилюк починає зі сходом сонця. За помічницю 4-річна донька Аня. Мамі допомагає, але по-своєму. Збираю, Анютка їй допомагає. Юлія – переселенка з Криму. Село Степанівка на Вінниччині – батьківщина чоловіка Володимира. Переїхали сюди 7 років тому, коли український півострів анексувала Росія. Коли ми тільки переїхали сюди, тут був буряк, картопля. Я собі як уявила, що це я з Криму, з квартири біля моря, маю оце все обробляти. Я кажу, чоловічку, давай ми тут щось таке, щоб можна було якось менше працювати. І оце ми вирішили, що малиною засадимо город, і я з них буду мармелад робити, і конфітюри. Я також шоколади роблю з різними начинками. Малиною засадили 60 соток, декілька годин на городі, а далі ягоди потрібно ще й перетерти. Усе вручну. Це найклопіткіший оцей процес. Взагалі-то є в мене кухонний комбайн, але він дає ефект соку, а мені треба пюре. З малинки сьогодні у нас буде мармелад. Перетерту масу заливає в каструлю, де на повільному вогні випаровується волога. Згодом додає цукор, желатин і розливає форми. А потім він сам охолоджується, я його достаю на осушку, щоб він також скориночку взяв і не пліснівів через це. Усьому Юля, каже, вчилася сама. Рецепти шукала в інтернеті. Виходять ось такі мармеладні цукерки. Натуральні, без хімії і підсилювачів смаку, говорить Юлія. Першою куштує їх доня Аня. Каже, мамині куди краще, ніж ті, що в магазині. Краще. До анексії у Криму Юля мала власний косметичний бізнес. З приходом ворога, каже, довелося усе покинути. У мене був вибір, або я стаю російським консультантом, або я маю переїздити в Україну. Я навіть не уявляла, що я себе в якомусь іншому можу бізнесі бачити. Але діткам робила солодощі козинаки. І мої подружки-консультанти кажуть, ну продавай вже нам це. Я так на зустрічі просто приносила пригощати. І так пішла ідея. Чоловік Юлі Володимир 2014-го з Криму пішов на війну. Тоді, розповідає, інакше не міг. Через 1,5 року повернувся уже до Степанівки. Зараз на батьківському обійсті обробляє землю, вирощує пшеницю, ячмінь і кукурудзу. Коли дізнався про конкурс для ветеранів АТО, ООС і членів їхніх сімей, запропонував, аби дружина спробувала. Каже, певен був, його Юля переможе. По життю такий, якби вона моторчик. От. І цей бізнес – це її дітище. Я там, ну, можливо, десь в чомусь там допомагаю трошки, ну, якби, це все її. Вона поглинається повністю цим бізнесом і в неї вже мало часу на сім'ю. Це мене трохи якби бентежить. Загалом на участь у конкурсі «Ти зможеш, ми допоможемо» надійшло 29 заявок. За словами очільниці організації «Подільська громада» Олени Данілової, головною умовою було те, що це має бути ветеранський бізнес на території Вінниччини. Спочатку нам подавали просто ідеї. Потім ми запрошували на навчання, організовували ветеранський простір, де могли ці ідеї перетворити в бізнес-проекти. А далі, коли вони вже пропрацювали, ми від них очікували готовий бізнес-план. І от маємо 2 переможці. Юлія на розвиток бізнесу отримала 54 тисячі гривень. За них уже придбала варильну поверхню, мікрохвильовку і духову шафу. Багато програм, мені навіть можна і йогурт робити, і пастилу мою, і гранолу. Свою продукцію, а це не лише мармелад, а й морозиво, шоколад, цукати і пастилу, Юлія продає на ринку. Орендує ядку. На гроші, що залишилися, каже, планує придбати нову вітрину. Другий переможець – це Леонід Гуменний. Атовець виграв 50 тисяч. Про його бізнес-ідею розкажемо згодом. А торік завдяки такій ініціативі, каже Олена, власну справу започаткували 2 ветеранів АТО і ООС. Це Михайло Жилін з проєктом «Пончиковий театр» і «Медобар. Меч щасливих бджіл» – проєкт «Подружжя Бондаренків». Ірина Хохудра, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.